цілу ніч виють сирени. А поки вийшли на вулицю, чекаємо. Чекаємо, але поки що нічого немає. Вчора було вранці 25 прильотів. Сьогодні вже з першої години валять по самому центру. Піонами валять. Так, нам діда рядом, вокруг нас діда. Прокинулись ми від потужного вибуху, друзі, буквально в пару метрах від нас. Прилетіло, ну це вже осколки по центру дали. Ось сама будівля. Ну, дивіться, що сталося. Просто валять по мирним мешканцям, по таким будівлям, де не було жодного військового. Це жесть просто, що вони роблять. Кожен ранок фактично вони сюди є прильоти. Ось центр, друзі, це центр. Дай Бог, щоб ніхто не загинув. Та десь там. Осколки порозліталися, побило центр, торговий центр. Ранок у Миколаєві починається не з кави, а з обстрілу рашистів. Ось черговий обстріл. Зараз рятувальники добираються туди, де є завали, можливо, там знаходяться люди. Це сталося десь приблизно в 5 ранку. Готель, друзі, просто готель, де жили люди. Это попало. Оно там попалось там еще. И тут? Да. И ты чувствуешь, да? Нет, я с деньги сына бил. Да, я сына, я даже бабах, я спу дома сису бабах. Потом еще бабах. А потом еще там, как это, деньги потом посол. А что такое? Бабах осень била. А сюда надо как? Узад.